8 веж, ресіверів та компресорна станція з потужним обладнанням. Саме так виглядає установка для азотного торкратування. Над нею спеціалісти працювали упродовж року. Будівельними роботами займалися фахівці Медінвестпромсервісу. Произведена виїмка більше 5 тисяч тонн ґрунту. Було використано більше 600 метрів кубічних бетону для устройства фундаментів. Было смонтировано более 800 метров трубопроводов и более 300 тонн металлоконструкции. Агрегат працює за такою схемою. Спочатку передбачено вдування азоту під високим тиском із розприскуванням окислювального шлаку. Коли той потрапляє до футеровки, речовина охолоджується та застигає. Створений шар гарнісажу захищатиме робочу поверхню конвертора. Тем самым увеличивая стойкость конвертера и увеличивая количество плавок, которые можно на нем провести. Мы за межремонтный период можем выполнять большее количество стали. Працівники стверджують, управляти такою установкою нескладно, адже все автоматизовано. Випробовували агрегат на початку січня на першому конверторі. Были уже проведены несколько плавок, обработанные шлаком. Технологи цеха довольны. Еще идем пусконаладочные работы. Мы планируем завершить до конца января. І віддати з 1 февраля вже повністю в експлуатацію ці установки. Нині починаються пусконалагоджувальні роботи і на інших конверторах. Валерія Семічихіна, Володимир Бозобляков, телеканал «Донбас».